За останні три місяці РФ зазнали найбільших втрат на фронті. Про це пише британська розвідка. При тому, що середньодобові втрати росіян убитими і пораненими за останні два місяці впали із понад 1262 на день у травні до 1140 у липні. Рівень втрат Росії, ймовірно, продовжуватиме перевищувати 1000 осіб на день протягом серпня 2024 року, оскільки РФ продовжує наступальні операції, йдеться у звіті. У Харкові затримано двох осіб, ймовірно, причетних до підпалу військових авто. Чоловіки, бажаючи підзаробити через месенджер Telegram, налагодили контакт зі співробітником російської спецслужби. Від куратора чоловіки отримали завдання підпалити автомобіль військовослужбовця ЗСУ. Відтак, вночі вони підпалили авто ЗСУ на проспекті Байрона. За це їм загрожує до 10 років позбавлення волі. Після таємного обміну між США та РФ у Києві занепокоїлися, що так само можуть домовитися і про мир в Україні. Про це пише видання The Washington Post. У коментарі виданню радник глави Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що Україна зараз занадто незалежна, щоб її обходити стороною під час будь-яких потенційних переговорів. The Washington Post пише, що у Києва є вагомі підстави для занепокоєння з приводу того, що його можуть змусити піти на компроміси, згадавши мінські домовленості і тиск на тодішню владу. З Лівану евакуювали 30 громадян України. Серед них 21 жінка та 9 дітей. Вони вже прибули до Польщі і перебувають у безпеці. Операцію провели ГУР разом із МЗС. Евакуйованим надають усю необхідну допомогу та забезпечують їхній супровід до нашої держави. ГУР МОА та МЗС України запевнили, що продовжують роботу із подальшої евакуації наших громадян, які бажають залишити ліванську землю. США та Британія також закликають своїх громадян терміново покинути Ліван. Швеція тимчасово закриває своє посольство у столиці Лівану. Зеленський так само повідомив, що Україна проводить операції з евакуації своїх громадян із небезпечних районів Лівану. Як зазначили раніше, один літак вже вивіз частину українців. Тих, хто не буде виїжджати, просять бути готовим перебувати в укритті протягом тривалого часу. США розгорнули авіаносець USS Теодор Рузвельт до Ормузької протоки, щоб захистити Ізраїль. На борту авіагрупа – 90 літаків і гелікоптерів. У відповідь на погрози Ірану Ізраїль звернувся за допомогою до США, після того, як США пообіцяли підтримувати Ізраїль у будь-якому розвитку подій. Росія допомагає єменським хуситам атакувати кораблі у Червоному морі. Про це пише Middle East Eye. Як повідомив виданню високопоставлений американський чиновник, співробітники російської воєнної розвідки, відомої як ГРУ, проводять консультації на території Ємену, контрольованій хуситами. За його словами, завдання росіян невідоме, але офіцери ГРУ працюють у Ємені вже кілька місяців, допомагаючи атакувати комерційні судна. Дональд Трамп запропонував провести дебати з Камалою Гарріс на телеканалі Fox News 4 вересня. А компанія Гарріс заявила, що Трамп намагається відмовитись від дебатів, які мали відбутися на телеканалі ABC, заплановані раніше із Джо Байденом. Гарріс заявила у суботу, що планує взяти участь у спочатку запланованих дебатах. Цікаво, як будь-який час, будь-яке місце перетворюється на один конкретний час і один конкретний безпечний простір, написала вона у соцмережі X. Я буду там 10 вересня, як він і домовився. Сподіваюся побачити його там. ЗМІ пишуть, що сьогодні Камала Гарріс планує зустрітися із губернатором Міннесоти Тімом Волзом, губернатором Пенсільванії Джошем Шапіро та сенатором Аризони Марком Келлі. Очікується, що це вже фінальна співбесіда на посаду віце-президента. Суботній день Камала Гарріс провела у своїй резиденції разом із юристами. Там вони провели детальний аналіз кандидатів, їхніх біографій, досвіду та потенційних вразливостей. При поверненні спеки ситуація в енергосистемі може знову погіршитися. В «Укренерго» попередили про можливі відключення світла, якщо температура знову підніметься вище 30 градусів.
Про це повідомив очільник компанії Віктор Кудрицький. Мовляв, пошкодження енергосистеми досі залишаються значними. Водночас «Укренерго» працює над збільшенням технічних можливостей для постачання електроенергії з Європи, зокрема Польщі. Із окупації вдалося повернути ще 8 дітей. Усі перебували на Лівобережжі, розповіли у Херсонській ОВА. Йдеться про 5 дівчат та 3 хлопчиків віком від 6 до 17 років. Нині вони разом зі своїми батьками перебувають у безпеці. Отримують необхідну медичну та психологічну допомогу. Зауважу, з початку 2024 року на підконтрольну Україні територію повернуто вже 162 дитини із Херсонської області. Ось такими були головні оперативні новини станом на цю мить. Ефір триває. Залишайтеся за Постеров ТВ.